Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У другу суботу жовтня прийнято відзначати Всесвітній день гомеопатії. У зв'язку з цим сьогодні до нашого прес-центру завітав гомеопат, лікар народної та нетрадиційної медицини Леонід Парахнич. Я вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про такі питання, які міфи існують про альтернативну медицину, чому вірити, чому ні, та як можна з допомогою саме цієї альтернативної медицини гомеопатії зміцнити імунітет у період захворювань, якраз таки, як зараз у нас і COVID-19, і паралельно з цим грип, застуди і так далі. Тому давайте для початку взагалі, що таке гомеопатія для тих, хто, можливо, ще не знає, що це таке. Вітаю, шановні. Гомеопатія – це метод лікування, в основу якого покладений принцип подібності. Ну, щоб було зрозуміло, я розкажу, як це все почалося. Заснований нашого методу християн Самуель Ганеман під час вивчення праці Куллена, це такий англійський лікар-фітотерапевт, звернув увагу на те, що клініка отруєння хіною дуже схожа на клініку захворювання малярії. І він прийшов до висновку, що стани, які подібні до отруєння якоюсь речовиною, можна цю ж речовину, але в низьких дозах лікувати. Ну, це все трошки не зовсім так, але щоб було зрозуміло для загалу, я таке кажу. От і вивчаючи цю тему, я скажу, що Ганеман не перший був, хто звернув на це увагу. І в трудах Галена ця тема освічена, і в Парацельса, і навіть Гіппократ використовував принцип подібності в лікуванні пацієнтів. Є два принципи в лікуванні пацієнтів. Принцип подібності, коли хвороба лікується препаратом подібний до стану пацієнта, і протилежним принципом. Допустимо, у пацієнта є висока температура, даємо препарат, щоб знижувати температуру. Ясно? Так. От. Допустимо, до гомеопатії принцип подібності при підвищеній температурі – беладонна. Вона при передозуванні дає почервоніння шкіри, високу температуру, там сухість шкіри, спітнілість. От, є таке і при отруєнні беладонною. Ми даємо при запаленні, яке схоже на клініку отруєння беладонною, беладону в гомеопатичній дозі, і вона компенсує порушення при цьому запальному процесі. Десь так. Воно трошки не вкладається в стереотип мислення звичайний. Розумієте, я сам випадково прийшов в гомеопатію, тому що почав це читати, воно якось, розумієте, от, ну, не вкладається в мізки. Думаю, невже я цього не зрозумію? Я декілька років вникав в цей метод, а потім це стало зрозуміло, в принципі, і ясно. Ну, тут в зв'язку з цим, як я сказала, існує дуже багато міфів про гомеопатію, і дуже багато людей є не сторонниками, скажімо, тими, хто проти такого методу лікування. Скажіть, будь ласка, яким міфам варто вірити, яким ні, які ці, все ж таки треба розуміти? Ці міфи мають глибоке історичне коріння. Сам метод був запропонований, виник в 1796 році. Ганеман написав таку статтю про новий спосіб лікування. І тут почалося. Був пізніше, в 1810 році, написано «Канон лікарського мистецтва», де там майже 300 параграфів, і написано, як лікувати пацієнта, як відслідкувати, правильно ми його лікуємо чи неправильно. Там подібна інструкція, це доказовий, це метод, доказовий метод в медицині, розумієте, який має свою філософську базу. От, і ліки, там покази ліки прописані чітко і зрозуміло. І, звичайно, ліки не дуже дорогі, тому що кількість препаратів, їх виглядає, тобто, потрібна мінімальна, вони доступні в ціні. От. А в звичайній аптечних системах і тоді, і зараз продають, зараз яка орієнтація? На надвисокі, на дуже дорогі ліки. На гомеопатії багато ніхто не може заробити. Платять лікарю гомеопату за прийом і все. А ліки от у нас зараз, припустимо, коштує баночка 10 грамів 30 гривень. Там 100 доз. Можна лікуватися як мінімум місяця 3, мабуть. Що таке 10 гривень в місяць? Звичайно, це багато кого не влаштовує. Завжди називали, що це торгують цукром там і крейдою, і всім чим не стільки так. Всі вони мають солодкий смак, тому що гомеопатичні ліки наносяться на такі глобули цукрові, з цукру, звичайного цукрового виготовлені, наносяться спиртовий розчин гомеопатичного препарату, але так як його наноситься дуже мало, там декілька капель, звичайно, там немає ніякого смаку, нічого, звичайний білий колір, смак
у всіх одинаковий. І плюс до всього там робили масові акції, коли приймали аконіт там і нуксвоміку, стрихніни, і ні на кого нічого не працювало. Розумієте? Для того, щоб препарат працював, потрібно, щоб у пацієнта була сукупність симптомів, яка відповідає призначенню цього препарату. Якщо сукупності симптомів нема, коли показаний цей препарат, він не буде працювати. От в чому справа. Це дуже подібне, це метод, в основі якого покладений індивідуальний підхід до лікування пацієнта. От. І кожні там буквально 10, 20 і 5 років піднімається тема неактуальності гомеопатії, якби невідповідності сучасності, але вона на території Російської імперії була дозволена в 1826 році імператорським наказом, після того, як Самуїл Ганеман особисто прислав пропис для лікування холери, яка тоді в Російській імперії розквітла, і нічого з цим не могли зробити. І по його припису робили препарати і лікували пацієнтів з дуже великим успіхом. І тоді імператорським указом було це дозволено. У нас був такий випадок в 1908 році на території нашої області. І це описано в журналі «Лікар-гомеопат» від 1910 року. В Солонянському районі там лікар Скарятін такий жив. І от в Сольоному була серйозна захворюваність холерою, і вмирало десь до 60% пацієнтів. От і лікар Скарятін, це відставний військовий лікар, на своєму хуторі жив, він володів гомеопатією, пацієнти, як написано в журналі, виламували вікна і двері і втікали до його на хутір лікуватися. І його смертність була, я не пам'ятаю, від 2 до 4%. Коли закінчилась епідемія, він був притягнутий до кримінальної відповідальності, от, і був вже помилований імператорським наказом. Написано, що він був прав, розумієте? От. І ще в 19 столітті був пік розвитку гомеопатії, і в принципі гомеопати тоді вже, я ж кажу, всім набридли. І був такий дуже талановитий учений європейський Константин Герінг, і його європейська медична спільнота направила в лагер гомеопатів, щоб він вивчив цей метод і розгромив на корню всю цю систему. В результаті Константин Герінг все це вивчив і став найбільш великим послідовником Самуеля Ганемана. І він же сказав дуже інтересний вираз, що кожна людина хоче мати свою точку зору, але не кожна людина може думати, тому вона транслює точку зору іншої людини. От що зараз відбувається? Якщо сказано було це в 19 сторіччі, коли не було ні радіо, ні телевізора, і газети мало хто читав, то зараз хтось, ну, маючи такі медійні ресурси в своєму розпорядженні, точка зору однієї людини може по всім українським каналам бути трансльована, розумієте? А багато людей не здумується взагалі, що це таке. І мене вражає, коли комп'ютерники не розуміють гомеопатію. В принципі, це один з самих, з найбільш сучасних способів лікування. Це, в принципі, інформаційна терапія, яка була придумана ще до виникнення комп'ютерних технологій. Якщо розмовляти сучасним язиком, що таке гомеопатичний препарат? Ми бачимо порушення в організмі пацієнта, тобто якийсь збій. Є патогенез препарату гомеопатичного, де написаний сценарій цих змін. Ми даємо подібний препарат, подібний змінам в організмі пацієнту, відновлюємо його життєздатність. Як, в принципі, як антивірусна програма, розумієте, комп'ютерна вводиться. От і все. Ну, от, наприклад, щоб було зрозумілішим, захворіла людина елементарно якимось ОРВІ, якась застуда. От що дають цій людині, щоб вона вилікувалася? От. Перед тим, як щось дати, треба проаналізувати симптоми цієї людини. Тому що деякі люди з блідим обличчям, деякі з червоним, у когось є спітнілість, у когось суха шкіра, у когось є лихоманка, у когось нема, у когось є галюцинації. Збираються симптоми, проводиться огляд. Лікарський огляд, так як і всі інші лікарі гомеопати, вони дивляться очі, горло там, слухають легені, пальпують живіт, оглядають кожу, шкіру, вибачте. От, і на основі зібраних даних виноситься вердикт. Призначається препарат подібний стану пацієнта. От і все. А як от, тобто от після повного обстеження, от саме така індивідуальний препарат підбирається? Як я розумію, як я читала, от готуючись до нашої прес-конференції, це лише один препарат, тобто це не перелік якихось ліків, це буде один. Ну, в принципі, є багато точок зору, що класична гомеопатія – це тільки один препарат, але, наскільки я пам'ятаю Ганемана, те, що він пише, класична гомеопатія, вона передбачає призначення одного препарату і декількох препаратів, але не одночасно. Вони можуть бути призначені в чергуванні.
не одномоментно. Тому що є там основний препарат, є дренажні препарати. Розумієте, ще є різний рівень стану здоров'я пацієнта. Є стани функціональні, коли здоров'я пацієнта може бути відновлено повністю. Тобто хтось щось там злякався, появилися там сіпання якісь, або там на фоні постійного перевантаження підвищився артеріальний тиск. А є, допустимо, ну, що там, ну, якась лактозна недостатність, допустимо, гетерозиготна, коли людина не може повністю переварювати лактозу. Можна компенсувати частково і привчити таку, ну, такого пацієнта. От. Допустимо, при синдромі Дауна там вилікувати нічого неможливо, тому що це повний полом, розумієте, це генетична патологія. І от якщо є частковий полом або відновлення не підлягає повному відновленню, то йдеться симптоматична терапія, і там, як правило, не обходяться одним препаратом. Взагалі, в лікуванні гомеопатичного пацієнта треба відштовхуватись від інтересів пацієнта, а не від загально прийнятих якихось принципів. А ці принципи у багатьох людей різні. Повертаючись до питання з приводу ліків, все ж таки хочу, от, щоб ви розповіли, що представляють собою гомеопатичні ліки, з чого вони виготовляються, це тільки трави, натуральні продукти, або це ще й додавання якихось можливо. Ну, 80% гомеопатичних ліків складають препарати рослинного походження. В основному це препарати, які при застосуванні матеріальних дозах мають токсичну дію. Це беладона, аконіт, стрихнін, там, пульсатіла, сонтрава. Відсотків 10 – це препарати рослинного, тваринного походження і мінерального. Це всі різні яди, як правило, зміїні, павучі яди, от, і різні, ну, комахи. Препарати з комах. І є ще препарати мінеральної групи. Це, як правило, це практично вся таблиця Менделеєва. От. І є ще декілька препаратів, які називаються назоди. Це препарати, які виготовляються із тканин. Допустимо, із туберкульозної палички, із туберкуліна, який для проб манту використовується, препарати з вакцин, які використовуються для лікування наслідків негативних вакцинацій. От. Яка реакція пацієнтів на те, що вони, наприклад, дізнаються, що є такі ліки, які виготовляються з туберкульозної палички? Розумієте, до гомеопатії пацієнти з вулиці не приходять. Це, як правило, люди, ну, які можуть думати, робити, і мають, якби, можуть самостійно мислити. Вони вже приходять і знають, чого вони хочуть, розумієте? Як правило, це люди, які перед цим зіштовхувалися з багатьма різними методами лікування, і саме прийшли до того, що їм потрібно лікуватися гомеопатією. Як правило, нікого ні на що агітувати не треба, і вони все це сприймають спокійно. Є різні версти пацієнтів, є, ну, навіть по розповіданню, там, християни, іудеї, ну, в деяких конфесіях заборонен прийом там окремих ліків, допустим, там нозодів тих же. Ну, не призначаємо, намагаємося якимсь чином обійтися без цього. Нормально пацієнти відносять. Є ще тут же до міфів, в принципі, зіштовхує з тим, приходив пацієнти, каже, що мені пастор один із церков, ну, це таких одна з тоталітарних сект, сказав, що категорично не можна приймати гомеопатію, тому що вона виготовляється там і з крові скажених собак і все таке. Ну, ми так посміялися з ним. Справа в тому, що задачею гомеопатії, основна задача гомеопатії, якою являється, привести пацієнта в оптимальний режим функціонування. Тобто для кожної людини в окремий віковий період є режим оптимального функціонування, тобто стан, в якому він максимально здоровий. Ніхто Бетмена з цього пацієнта не зробить, розумієте? А наблизити його до оптимального режиму функціонування можемо завдяки гомеопатичному лікуванню. А як коли людина максимально оптимально функціонує, вона найменш вразлива до дії вірусів, різних там втручань на емоційному плані, розумієте? Чому дехто не рекомендує приймати гомеопатію? Тому що людина, в принципі, здорова. Може бути здоровим. І задача в гомеопатичному лікуванні ставиться вилікувати пацієнта. А зараз в нашій системі, ну, коли призначаються препарати пожиттєво, і це називається лікуванням, ну, не може лікування бути пожиттєвим. Лікування повинно мати кінцеву ціль якусь. Розумієте? Якщо цілі кінцевої нема... Вилікувати. Ну так, так. А якщо ціль не ставиться вилікувати, то це замісна терапія.
Це компенсація чогось, але це не лікування. Ну, до речі, у мене наступне запитання, що б ви могли порадити глядачам для профілактики от зараз осінніх захворювань. І не знаю, чи буде воно правильним, тому що з точки зору гомеопатії, як я розумію, такої профілактики немає, тому що вона лікує. Є, є. Ага. Розумієте, ми ж не іншопланетяни якісь. Що каже наша класика? 80% успіху любого лікування – це елементи правильного способу життя. І цього ніхто не відміняв. В організмі є система ієрархії органів і систем. Зверху знаходиться емоційна сфера, під нею імунітет, ендокринологія. І, в принципі, якщо людина спокійна, щаслива, то у неї в декілька разів знижується вірогідність захворювання застудами. Тому що, ви зрозуміли, під емоційною сферою знаходиться імунна система. Пригнічення йде емоційне, йде пригнічення імунної системи. Плюс до всього, прогулянки на свіжому повітрі. Але запобігати скупи великих скупчин народу. І третє, вживання води в достатній кількості. Тому що за даними сучасної статистики, десь біля 70% сучасного населення, особливо тих, хто проживає в зонах екологічно не дуже сприятливих, чомусь вимикається спрага. Тому треба просто знати свої потреби в воді і пити. Такі класичні правила. Класичні. Плюс до всього, один із найбільш ефективних способів засобів від любої вірусної інфекції – це вітамін С натурального походження. Зараз солодкий перець, він обліпиха на підході. От, а потім, якщо вже все закінчиться, можна буде і за аптечними ліками звернутися, там аскорбати, натрію, з цинком, все, що завгодно є. Але краще все-таки натурального походження. Добова потреба 80 мг. Хоча зараз в світі виникла мода на великі дози вітаміну С. До 10 тисяч мг приймається за добу. От, ну, подивимося, що з цього буде через декілька років. А щодо самолікування гомеопатії, ми знаємо, що так деякі люди, у них піднялась, наприклад, температура, вони пішли самостійно, випили якісь ліки, щось на кшталт парацетамолу, і все, от вони вилікувалися самостійно. Щодо гомеопатії, чи можна так от піти, просто взяти якісь ліки? Ну, в принципі, самому дуже складно. Хоча, в принципі, під час любої епідемії застуди, якби можна знайти так званий генус епідемікус. Тобто препарат, який буде працювати при цій епідемії. Ну, зараз одночасно у нас породить декілька вірусів. Ентеровірус там, і цей же корона, і ще інші віруси. І часто один заходить після другого по черзі. От тому пацієнтам дуже складно визначити, для чого треба консультуватися зі своїм лікарем. І самостійно, ну, як правило, ну, неможливо підібрати ніяких препаратів. І це призводить тільки до дискредитації методу. Тому що, розумієте, є різні рівні достовірності при лікуванні пацієнта. От є симптоми, допустим, нежить. От. Багато що хоче, щоб не закладало в нас ніс. От усушили цю нежить, а виник бронхіт. Ну, якби нежить то полічили. І думають, що бронхіт – це зовсім інше. Але є закони циркуляції руху хвороб в організмі у людини, от, які передбачають переміщення хвороб із середини назовні. І коли ми подавляємо нежить, звичайно, виникає бронхіт. Це не є лікуванням, а погіршенням стану. От. Тому складно лікувати пацієнтів, користуючись гомеопатичними такими законами. Чому і критикують? Тому що ніхто не хоче заморочуватись над тим, що куди воно там пішло. Покапали ніс у лора, пішли бронхіт лікувати до пульмонолога. І всі щасливі, розумієте? А так, щоб вилікувати бронхіт, то треба, щоб з носа потекло. І нічого туди не капати. І у нас є два лори в місті, які не рекомендують пацієнтам своє закапування носа. От так. Щодо ковіду, до коронавірусу, вже згадали, все ж таки, як найактуальна тема, у нас залишається мало часу до кінця прес-конференції, і все ж таки, чи можуть гомеопатичні методи якось вплинути на попередження ковіду? Можуть вплинути. Треба підібрати препарат подібний стану пацієнта, ну це конституційний препарат, в залежності від стану здоров'я, він виписується в індивідуальній дозі, в індивідуальному режимі прийому. І якщо пацієнт давно спостерігає цього гомеопата, то, як правило, хворіють приблизно за одним сценарієм пацієнта і може бути рекомендований там, після очної чи заочної консультації якийсь препарат, коли починається гострий процес.
Ніхто не відмітає стандартних способів лікування, тому що у нас теж є ті критерії, що в звичайній медицині при довгому температурному періоді треба призначати антибіотики, нікуди ви від цього не дінетесь. Але це все можна полегшити в декілька разів. Що ж, я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Сподіваюся, наші глядачі почули необхідну для них інформацію. Не займайтеся самолікуванням. Краще, якщо вас щось хвилює, сходіть на обстеження до сімейного лікаря або до лікаря, якого ви завжди звертаєтесь за порадою. Сьогодні з вами у студії були гомеопат, лікар народної та нетрадиційної медицини Леонід Парахнич, а також я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!